Вакцинація проти грипу в нашій області цьогоріч почалась пізніше, ніж зазвичай. Проте вакцина в Україні вже є. Поки кількість людей, які щепились від грипу, на Тернопільщині невелика, кажуть в обласній санепідемстанції. Всього 190 осіб і лише у 5 районах області. Торік таких було 12 тисяч людей. Усім, хто хоче вакцинуватись, медики радять проконсультуватись з лікарем і замовити в аптеці вакцину. Вакцина з аптечної мережі, потім в умовах холодового ланцюгу, тобто при температурі плюс 2, плюс 8 градусів, повинна бути доставлена в кабінет прощеплень. Кабінети прощеплень є при лікувальних закладах і, відповідно, щеплення, щоб проводили медики, ті, які, відповідно, вміють це проводити і знають, як проводити, щоб потім не було ніяких ні реакцій, ні ускладнень. Вакцинуватись варто вже тепер, бо ріст захворюваності медики прогнозують на кінець листопада. Поки ж до епідемічного порогу в області ще далеко. За минулий 44-й тиждень, це з 29 жовтня по, скажімо так, 5 листопада цього року, зареєстровано 2089 хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Показник захворюваності на 10 тисяч складає 19,4, при епідемічному порозі 28,6. Більше половини хворих – діти, в тому числі й школярі, які після осінніх канікул саме повернулись до навчання. Тому батькам варто особливо уважно подбати про їх здоров'я.